Плотніше, плотніше, хлопці, плотніше. Ні, ні, добре, добре, не переживай. Є? Є. Міняємось. Кони бігує, міняємось. Ти почекай, Ваня. Добре? Ти на заміні. Воротай! Воротай! Матворот! Только встречай, встречай! Юре! Не дай, малий, не дай! Колька ззади! Ай, блядь! Ну-ну-ну-ну! Дай сюда! Иди в нём, хватит! Наоборот! Чай, Колька, встреча! Чай, Колька! Бежи, бежи! Тихо, тихо! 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 Тихо!
Ugar. Idi vai. Встречай, Колька, встречай, блядь. Вот так.